Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Сьогодні хотів би поговорити з вами про Венесуелу, її момент, який настав для України. Ми ніби й далеко від Венесуели, але інтереси наших та інших ключових гравців вони знаходяться досить близько, тому що це чергове поле бою між ними. Маю на увазі Китай, Сполучені Штати та Росія. Тільки це поле бою в іншій, західній півкулі, яку Сполучені Штати оголосили своєю зоною впливу за оновленою доктриною Монро. Від того, як тут розгортатиметься протистояння, залежатиме і наша з вами доля. Про це я хочу в загальних рисах розповісти вам у цьому відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб активніше просувати цікавий україномовний контент в мережі. Декілька слів про саму Венесуелу, щоб зрозуміти, що ж являє собою ця країна та чому вона така важлива для Сполучених Штатів, Китаю та Російської Федерації. Населення країни десь близько 30 мільйонів осіб. Це якраз приблизно стільки, як зараз проживає в Україні. Але ця країна має найбільші у світі запаси нафти. Це 303 мільярди барелів, що становить майже 20% всіх розвіданих світових запасів нафти. Але за рівнем видобутку Україна посідає тільки 12 місце у світі. Тепер про інтерес Китаю до Венесуели. Близько 80% венесуельської нафти вони експортуються до Китаю, в основному як погашення кредитів. Пекін є найбільшим кредитором країни. Обсяги кредитів та фінансових зобов'язань становлять більше 105 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Росія отримала велику вигоду від краху нафтової промисловості Венесуели. Причина в тому, що ця країна була її конкурентом на світовому ринку нафти. Венесуела виробляє важку нафту, яка використовується в основному для виробництва дизельного палива, асфальту та палива для важкої техніки. Глобальний дефіцит дизельного палива він був спричинений якраз санкціями проти венесуельської та російської нафти. А легка нафта Сполучених Штатів вона не може замінити цю венесуельську важку нафту. Збільшення виробництва венесуельської нафти також може зменшити залежність від російської нафти для виробництва дизельного палива та важких палив. Тепер про особливості поточного моменту та де наш український інтерес. Спочатку про Марко Рубіо. Чому? Далі ви зрозумієте. Загальну підготовку та координацію задіяних у операціях Венесуелі спецслужб та Пентагону на всіх рівнях здійснював Держдеп на чолі з Марко Рубіо, який виконував безпосередньо накази президента Сполучених Штатів. Так повідомляють американські джерела. Рубіо не просто допоміг організувати усунення венесуельського диктатора. Тепер він особисто відповідає за те, щоб ризиковий крок президента Трампа проти Ніколаса Мадуро не перетворився на хаос. Чому це важливо? Тому що Сполучені Штати вони фактично заявили про свою претензію на країну з найбільшими у світі підтвердженими запасами нафти. Це крок, який може загрожувати глобальній стабільності та ускладнити відносини з Китаєм у першу чергу, та й Росією, яка активно тут присутня. Головне, щоб Венесуела не повторила долю останньої країни, де Сполучені Штати досягли зміни режиму – Іраку, який занурився в хаос після вторгнення 2003 року. Тому тут тепер не спішать міняти режим. Чому Рубіо став головною фігурою тут, та момент Венесуели став вирішальним і для нього? Син антикомуністичних кубинських емігрантів у Майамі, 54-річний Рубіо, він збудував свою політичну кар'єру на засудженні та протистоянні латиноамериканським соціалістичним режимом, ворожим до Сполучених Штатів Америки. Світогляд Рубіо він збігся з прагненнями Трампа розширити американський вплив у Латинській Америці. Рубіо знає регіон, він знає політику. Він говорить іспанською практично як рідною мовою. Недарма Трамп обрав його і державним секретарем, і радником з національної безпеки, як вважають американські експерти. Питаннями подальшої долі Венесуели тепер займатиметься невеликий спеціальний комітет на чолі з Марко Рубіо за активної участі президента Трампа. Рубіо фактично просуває і наші, українські інтереси. Майже всі його пропозиції прив'язуються до так званого українського питання. Це дуже добре видно із інформації про його останні контакти з китайськими та російськими колегами Ван І та Лавровим. Як стверджують обізнані джерела, всі розмови відбулися за ініціативи Рубіо з ціллю попередити керівництво обох країн про неприпустимість втручання у так звані венесуельські події. Що стосується Піднебесної, то тут акцентувалася увага на таких моментах, у розрізі наших українських інтересів в першу чергу. А саме, США запропонували надати захист китайським інвестиціям у Венесуелі та гарантії безперешкодного постачання нафти Китаю
в обмін на конструктивну позицію по українському питанню. У випадку відмови китайського керівництва підтримати запропонований президентом Сполучених Штатів мирний план по Україні, пропозиції по Венесуелі можуть бути повністю скасовані для Піднебесної. Що стосується китайської позиції по так званому українському питанню, то, цитуючи джерела, вона залишається бути чіткою, послідовною та зрозумілою. Зрозумілою тільки для Піднебесної. Про конструктив поки мови тут не йде. У ході ж розмови з Лавровим, за даними поінформованих джерел, головний меседж по українській тематиці стосувався готовності Сполучених Штатів гарантувати безперешкодний захід російських танкерів з нафтою до Венесуели і забезпечити захист російських інвестицій, у тому числі гарантувати виплату Венесуелою боргів перед Російською Федерацією відразу після закінчення війни в Україні. Отакий основний момент та основна умова. Реакція ж Лаврова вона загалом була не дуже цікавою через повторювання одних і тих же мантр, окрім декількох моментів. По-перше, Лавров заявив, що Російська Федерація готова до прийняття абсолютної більшості пунктів мирного плану з 20 пунктів та не наполягатиме на затвердженні попередніх 28 пунктів, у випадку, якщо Збройні сили України вийдуть з Донбасу. По-друге, Лавров попередив Держсекретаріат Сполучених Штатів, що у випадку, якщо США у якийсь спосіб, незрозумілий, захоплять російську зброю у Венесуелі, та вона потім з'явиться на озброєнні Збройних сил України, то Російська Федерація просто-напросто вийде з переговорного процесу по Україні. От такі ультимативні реакції. Такий момент Венесуели наступив для нас, але він ще не став вирішальним моментом у нашій з вами долі. Враховуючи неоднозначні дії і реакцію тимчасової президентки Венесуели Делсі Родрігес, стає в принципі явним те, що Китай та Росія вони не стоять осторонь і також намагаються самі активно втрутитися в процес. Реакція Сполучених Штатів навряд чи примусить довго ждати, щоб добитися пом'якшення позицій Китаю та Росії в українському питанні, в обмін на збереження обмеженого впливу у першу чергу Китаю у цій країні. Будемо чекати. І поведінка Марка Рубіо, головної особи у цьому процесі, дає надію, що він буде діяти послідовно у нашому українському питанні. Але більше надії дає 15-тисячне угруповання американських сил у Карибському басейні, готове до нового військового втручання. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.